все під завалами. Такий вигляд нині має штаб вагнерівців в окупованій Попасній. А ще кілька днів тому росіяни тут робили світлини та вихвалялися здобутками. Російські пропагандисти виклали фото в соцмережах із чіткою адресою. А далі все як завжди. Окупанти почали масово курити, аж поки не почали тріщати і вибухати стіни. Москалям, б***ь, прилетіло, б***ь, щоб ви всі у***ли наші стіни, б***ь. Так як на***цани, б***ь. Слава Україні! Необережно курив за кермом і колишній начальник Старобільської поліції, а після окупації зрадник поліцейський Аскер Лайшев. Та курив, що аж машина підірвалася. Російські пропагандисти повідомляють про теракт українських партизан. Партизани ж заперечують – усе від необережного куріння. Бавовна цієї ночі була і над Луганськом у районі міста Щастя. Там працювали рашистські системи ППО. Тренувалися окупанти і в нічному небі Алчевська. А от в окупованому 8 років тому Родаково знову курили, цього разу в районі залізничної станції. Тепер станції немає. Все горить та вибухає боєкомплект. Тим часом чоловіки, мобілізовані терористичною організацією ЛНР, влаштували бунт. Не хочуть бути гарматним м'ясом. Отказуємося йти воювати. В окупованому Сєвєродонецьку світла, газу, зв'язку нема. Вода є, лише коли на вулиці дощ. Тоді лє з усіх боків. Окупанти спочатку обіцяли полагодити розтрощене російською армією житло сєвєродончан. Та віддали їм свої персональні дані. На райсполком не пускають, начальство ніхто не виходить. Ніхто не виходить. Там лопата у горисполкомі, відкрив воєнні двері, забрав заявлення, закрив лопатою двері, все. Ось так з нами общаються. Зрештою стало зрозуміло, ремонтувати загарбники нічого не будуть. Потрощені будинки знесуть. Збирають на автомобільний об'їзд. Наразі у частині Луганщини наші захисники продовжують чинити опір росіянам. Села та селища на Бахмутському напрямку під вогнем окупантів. Але регіон не здається, попри постійні штурми та атаки. Веде наступ по напрямку Лисичанський нафтопереробний завод Іванодарівка. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку противник обстрілював із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Шуми, Білогорівка, Костянтинівка, Яковлівка та Зайцев. На Донеччині Бахмут та Авдіївка в центрі ворожих атак. Ці міста росіяни стирають з лиця землі. Війська завдали потужного удару по місту. Зруйновано багатоповерхові будинки. Деякі горіли та вигоріли вщент. Після удару російської армії по Бахмуту, який вони здійснили напередодні, пошкоджено більше як 20 будинків. Майже щодня Бахмут потерпає від ворожих обстрілів. Ворожі війська б'ють з артилерії, реактивних систем, залпового вогню. На жаль, від цих ворожих ударів гинуть люди. Другу ніч поспіль під обстрілами й місто Слов'янськ. Тут ворог, ймовірно, використовував касетні снаряди. Після попередніх обстрілів вирви від снарядів тут сягали 3-4 метрів в діаметрі. Кілька влучань по житловому сектору призвели до масштабних пожеж. Наші з цього напрямку відправили вітання окупантам. Теж гучно. Окупанти обстрілювали й Костянтинівку, прилетіло в промзону. На одному з підприємств знищено та пошкоджено кілька автомобілів та автобусів. Один мирний житель загинув, ще двоє отримали поранення. Константиновка. Був обстріл сьогодні вночі. Після 3 часов ночі прилетіло на частне підприємство. Вибиті стекла, слышно, як їх убирають. Евакуація з прифронтових місць триває, часто під обстрілами. Зараз на даний момент їдемо в Бахмут, в Слав'янськ. З Бахмута в Слав'янськ. Це буквально тільки що був прильот града.
Евакуація з Донеччини безкоштовна, відбувається щоденно. Людей вивозять до більш безпечних регіонів України. 5575 людей виїхали з області від початку обов'язкової евакуації. Всього на Донеччині залишається не більш як чверть населення. З Луганщини офіційної евакуації немає, проте своїм ходом на свій страх і ризик через Харківську область напередодні з окупації вийшли більше як 500 людей, переважно жінки та діти. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.